У Гадячі теж готові до можливого ускладнення ситуації з коронавірусом. Під час карантину у місцевих лікарнях вживають максимум заходів, аби попередити ймовірне розповсюдження захворювання. Зокрема, в Гадяцькій амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 1 вирішили для хворих на ГРВІ та грип зробити окремий вхід. Таке розмежування хворих допоможе локалізувати інфекцію, переконана сімейний лікар Лариса Мальцева. Усі хворі, які захворіли на гострі респіраторні захворювання, в кого є підвищення температури, кашель, нежить, головний біль, біль в горлі, приймаються в інфекційному кабінеті. Всі хворі, в яких другі захворювання, не ГРВІ, приймаються в амбулаторії загальної практики сімейної медицини окремо.